Кілометр від Хмельницького. Дорога на Волочиськ. Придорожній комплекс, що живиться екологічною енергією у чистому вигляді. Сонячні батареї тут використовують для опалення, освітлення, живлення електроприладів та підігріву води. Сьогодні у нас на комплексі є сонячні батареї, які дають на зарядку акумуляторну систему, яка видає до 30 кВт електроенергії в годину. Також є колектора, які нагрівають воду, також до 100 градусів вода нагрівається. Микола Кротинчук у бізнесі вже півтора десятиліття. Більше 4 років тому не пошкодував 200 тисяч гривень і встановив нове обладнання. Воно дозволяє забезпечувати електроенергією кафе, гостьові будиночки, автомайстерню та мийку. У мене система стоїть 30 кВт і у нас з 1 марта до кінця октября 100% забезпечує свою електроенергію. А у ті дні, коли енергії сонця недостатньо, автоматика перемикається на вітряк. Сонцю тоді допомагає вітер. Якщо світило живить акумулятори на 9 кВт на годину, то вітер додає ще 1,5 кВт. У планах у Миколи Катеринчука додати ще батареї на даху. Тоді можна буде не лише споживати самому, а й продавати енергію місцевому постачальнику – Хмельницькобленерго. До 20 кВт видавати в загальну електромережу, за яку там буде на сьогоднішній день платиться 5,25 за кВт. Єдиний бонус від держави у таких випадках – це так званий «зелений тариф» – механізм заохочення населення для вироблення електроенергії з альтернативних джерел. Ті суб'єкти підприємницької діяльності, які вкладають свої інвестиційні кошти в будівництво таких об'єктів, вони спішать її вкладати, тому що окупність таких об'єктів приблизно 5-6 років, і тому неважко сьогодні порахувати, за скільки окупиться об'єкт і що всього в нього вкладати гроші. Попри плюси, на Хмельниччині, до прикладу, сонячна енергетика поки що не надто популярна, бо без державної підтримки потужного розвитку цього напрямку годі й чекати. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.